Шановні колеги, вашій увазі історія хвороби пацієнта Г 1986 року народження. Він пред'являє скарги на підвищення температури до 37,8 градуса, утруднення носового дихання, помірні слизистогнійні виділення з носа, лицевий біль і зниження нюху. Пацієнт хворіє сьомий день, коли після поїздки на машині з кондиціонером у нього підвищилась температура, появилась закладеність носа, прозорі виділення з носа. Самостійно він приймав якісь порошки від застуди. На п'ятий день стан пацієнта значно погіршився, у нього піднялася ще вища температура, появилось загальне нездуження та слизисті виділення з носа. Він звернувся до сімейного лікаря, який призначив йому антибіотик. З таким лікуванням пацієнт не погодився і звернувся на консультацію в лор-клініку. При огляді в клініці у цього пацієнта визначено, що пальпація точок виходу гілок трійчастого нерва не болюча. Риноскопічно відмічається, що слизова оболонка порожнини носа набрякла, гіперемована, просвіт носових ходів звужений. Слизисті виділення у загальному і середньому носовому ході з двох сторін, які стікають у носоглотку, і відповідно видно слизистий наліт на задній стінці глотки. Інші лор-органи без патології. Таким чином, у цього пацієнта діагноз може звучати як гострий післявірусний риносиносит або гострий бактеріальний риносиносит. Власне кажучи, клінічні симптоми у нас не вказують на якийсь конкретний із оцих нозологічних одиниць гострого риносиноситу. Петро Федорович, чи допоможуть нам методи променевої діагностики у диференціації гострого післявірусного і гострого бактеріального риносиноситу? Якщо говорити про методи променевої діагностики, тут є важливим стан остеомієтального комплексу. Ви удосконаєтесь, ми мусимо так само з вами одночасно вчитися. Якщо ми говоримо про остеомієтальний комплекс, то є два методи, які можуть визначити його стан. Це метод конусно-променевої комп'ютерної томографії і метод спіральної комп'ютерної томографії. Зважаючи на те, що у даного пацієнта нема затяжного протікання запального процесу, інших даних на ускладнення цього запального процесу, йому достатньо буде проведення конусно-променевої комп'ютерної томографії і з аналізом якраз стану співусь пазух. Конусно-променева комп'ютерна томографія мужчини з патологією при носових пазух. Аналіз починаємо з фронтальної проєкції, спостерігаємо за порожниною носа, нижні носові раковини частково набряклі, за рахунок чого просвіт нижніх носових ходів частково звужений. Коли ми дійшли до остеомієтального комплексу, спостерігаємо, що прохідність співустя лівої гайморової пазухи збережена, прохідність співустя правої гайморової пазухи збережена, але тільки частково. Права гайморова порожнина виповнена вмістом та з наявністю мікровців повітря, про що говорить про те, що дійсно тільки часткове збереження прохідності співустя. Ураження комірок рішітчастого лабіринту справа, тотальне, передні, середні, задні комірки рішітчастого лабіринту повністю виповнені набряклою слизовою оболонкою. Частково набряк слизової оболонки клиноподібної пазухи, більше правої половини. Якщо ми перейдемо на комірки рішітчастого лабіринту зліва, ми бачимо тільки набряк слизової в передніх комірках рішітчастого лабіринту. І пневматизація клиноподібної пазухи зліва є практично збережена, як на аксіальних зрізах, так і на фронтальних. Правій половині лобової пазухи також міст і навіть можна говорити про горизонтальний рівень цього міста.
При аналізі кісткових структур бачимо, що цілісність кісткових структур є збережною. Таким чином, у пацієнта є правобічний, гострий гемісинусит з ураженням правої гайморової пазухи, комірок рішичастого лабіринту справа, правої половини лобової пазухи та катаральні зміни у лівій гайморовій порожнині. Якщо говорити про походження цього синуситу, це більше є пріоритетом спеціалістів, але якщо говорити з точки зору радіології, в зв'язку з тим, що прохідність півустя частково збережена, можна говорити в більшій мірі про вірусну етіологію цього процесу. Дякую, Петро Федорович, за такий дуже гарний детальний опис цієї томографії. Таким чином, ми бачимо у цього пацієнта стан неповної блокади остіомиотального комплексу. Таким чином, ми можемо вважати, що саме ось оця неповна блокада, рентгенологічно неповна блокада остіомиотального комплексу може провести нам диф-діагноз між післявірусним і бактеріальним риносинуситом. Ми, як радіологи, можемо описати, чи повністю прохідний співустя, чи, так як в даному випадку, співустя блоковані, чи частково блоковані, чи співустя повністю блоковані. Але зважаючи на ваші отоларингологічні критерії, можемо говорити, що як співустя збережені, можемо говорити більше про вірусну етіологію. Коли, як в даному випадку, співустя частково блоковані, тобто вже є набряк слизової оболонки, швидше всього ми можемо говорити про післявірусний синусит. Дуже дякую. Оскільки у даного пацієнта це питання є принциповим. Він не погодився із призначенням лікаря сімейної медицини, зокрема, із призначенням антибіотика. Він вважає, що він не повинен їх отримувати, він боїться цих антибіотиків. І таким чином діагноз післявірусного риносинуситу якраз виключає призначення антибактеріальної терапії. Слава Чоли, я хочу ще сказати, що ви зараз розробляєте нові стандарти надання медичної допомоги. Напевно, в них потрібно вносити питання діагностики, і тоді не тільки лікарі-отоларингологи, але й лікарі сімейної медицини будуть озброєні тими методами, які би хворим були показані. Тим більше, що методика конусно-променевої комп'ютерної томографії зараз навіть розвинута в багатьох районних центрах. Дякую, ми це врахуємо. Таким чином, шановні колеги, після клініко-рентгенологічного, клініко-радіологічного обстеження у даного пацієнта діагноз звучить як гострий післявірусний риносинусит. Відповідно, йому рекомендоване консервативне лікування, яке включає синопрет-екстракт по одній таблетці 3 рази на день, сольовий ізотонічний розчин морської води 3-4 рази на день. Ну і з врахуванням наявності лицевого болю, йому рекомендований нестероїдний протизапальний препарат німесулід 100 мг 2 рази на день протягом 2-3 днів. Ну і з урахуванням все-таки можливої трансформації післявірусного риносинуситу у бактеріальний, ми вибираємо можливу тактику відкладеного призначення антибактеріальних препаратів, і тому цей пацієнт повинен бути оглянутим через 36-48 годин після початку призначеного лікування. У тому випадку, коли він буде мати позитивну динаміку захворювання, власне кажучи, це і буде причиною від повної відмови від призначення антибактеріальних препаратів. Таким чином, шановні колеги, підводячи ключові висновки вказаного клінічного випадку, можна сказати, що до особливостей випадку відносяться, власне кажучи, типові клінічні прояви післявірусного риносинуситу і призначення антибактеріального препарату на первинній ланці. Воно було необґрунтованим і воно призначалося згідно неадекватних показів. Діагноз клініці встановлений на підставі оцінки наявних типових клінічних даних. І у більшості випадків додаткове томографічне обстеження таким пацієнтам не показано.
Але в даному конкретному випадку, коли стояло питання про диференційний діагноз, воно було проведено і підтвердило конкретний клінічний діагноз гострого післявірусного риносинуситу. І, власне кажучи, до тактичних помилок стосовно вказаного конкретного клінічного випадку є якраз необґрунтоване призначення антибактеріальної терапії лікарем первинної ланки по технології негайного призначення. В таких випадках слід обирати технологію відкладеного призначення антибактеріальних препаратів при умові призначення адекватної етіопатогенетичної і симптоматичної терапії, що й було зроблено в даному конкретному клінічному випадку.